заряджає і так зарядив, що я, у нас які, він нам у селі нашому у Тростянці давав їй автографи, так стоїть на покуті біля ікони, наче святий. Да. І ви знаєте, не за того. Поможе, не поможе. Ну, ви розумієте, і удар хороший, ну всі хороші. Ну один він з вилами біля корови, біля гною, і корову доїть, і все. Тільки один він може поняти всі наші проблеми, всі наші причини, все. Не треба нам додавати пенсії, ми протягнемо те. Тут хоч би дітям хоч би що-небудь. Хай не все він нам поможе, ну хоч трошки, ну поможе. І отой міністр, хоч ви не сміялися, що корову привів, так це й вміє доїть корову. Він все зна, що таке гній, що таке яйце, де там молоко. Наших проблем один він тільки понімає.